Сьогоднішня історія називається Карлсон приходить на іменини. Настало літо, навчання у школі скінчилося, і малий збирався їхати до бабусі. Але перед цим мала відбутися одна дуже важлива подія. Малому виповнилося вісім років. О, як довго він чекав на свої іменини. Чи не з того самого дня, як йому минуло сім років? Дивно, як багато часу минає між днями народження майже стільки, як між різдвяними святами. Увечері. Напередодні іменин малий мав розмову з Карлсоном. Завтра у мене день народження, сказав малий, прийдуть гуніла і крістер, і в моїй кімнаті для нас накриють стіл. Малий замовк і спохмурнів. Я б залюбки запросив і тебе, додав він. Але ж, мама так сердилася на Карлсона що дарма було й пробувати просити в неї дозволу. Карлсон насупився, як ніколи, і сказав Я не бажаю тебе й знати, коли ти мене не запросиш. Я теж хочу повеселитись. Гаразд, гаразд, приходь, квапливо сказав малий. Ні, хай буде що буде, а він таки поговорить із мамою. Він не стане святкувати іменин без Карлсона. А чим ти пригощатимеш? спитав Карлсон. Він уже перестав супитись. Звичайно, тортом, відповів малий, мені спечуть іменинний торт з вісьмома свічками. Оце добре, сказав Карлсон. Слухай, знаєш що мені спало на думку? А що? спитав малий. Попроси, маму, нехай краще спече тобі замість одного торта з вісьмома свічками, вісім тортів з однією свічкою. Малий не думав, що мама пристане на таке. А подарунки ти дістанеш? спитав Карлсон. Не знаю, відповів малий і зітхнув. Він був певен, що те, чого найбільше в світі бажав. Усе одно не дістане. Собаки мені, мабуть, до віку не подарують, сказав він. Але, звичайно, я матиму багато інших подарунків. Тому я поклав собі бути веселим цілий день і зовсім не думати про пса. Крім того, ти маєш мене, сказав Карлсон. А я ж, сподіваюся, трохи кращий за собаку. Він схилив набік голову. І Глянув на малого. Цікаво мені було б знати, які ти дістанеш подарунки, чи в тебе будуть цукерки. Якщо будуть, то я гадаю, їх треба буде відразу віддати на благодійну справу. Добре. Коли я дістану цукерки, то віддам їх тобі. Малий залюбки зробив би для Карлсона на все, особливо тепер, як вони мали розлучатися. Карлсоне, післязавтра я на ціле літо їду до своєї бабусі, сказав малий. Спочатку Карлсон посумнів, але потім поважно заявив Я теж поїду до своєї бабусі. Вона набагато бабусіша, ніж твоя. А де твоя бабуся живе? спитав малий. У будинку. Де ж іще? Чи ти, може, гадаєш, що в неї немає хати? І вона цілу ніч бігає. Більше вони не говорили ні про Карлсонову бабусю, ні про день народження малого, бо було вже пізно, і малий мусив якнайшвидше лягати в ліжко, щоб не проспати свої іменини. Настав ранок. Малий, прокинувшись, лежав і чекав, що ось ось відчиняться двері. І всі зайдуть вітати його з іменинним тортом і подарунками. Хвилини тяглися страшенно довго, малий уже не міг дочекатися йому аж млосно стало від нетерпіння. Та ось у коридорі почулися кроки, і за дверей долинув спів На многі літа. Двері відчинилися. І на порозі з'явилися усі Мама, тато, боссе і бетан. Малий підвівся на ліжку, і очі в нього заблищали. Віншуємо тебе, любий синку, сказала мама. Віншуємо, повторили всі. І перед малим поставили тацю, на якій був торт з вісьмома свічками. Та інші подарунки. Подарунків було багато, хоч, здається, менше, ніж він звичайно отримував на іменини. Усього тільки чотири пакуночки. Малий швидко порахував їх. Але тато сказав Може, ти вдень дістанеш ще щось. Не всі ж подарунки обов'язково діставати вранці. Малий дуже радів своїм чотирьом пакуночкам. У них виявились коробка кольорових олівців, іграшковий пістолет, книжечка і нові сині штанці. Все це йому страшенно сподобалось, які вони гарні і мама, і тато, і Босе, і бетан. Ніхто не має таких гарних батьків. І таких уважних сестри і брата. Малий кілька разів вистрілив із пістолета. Звук був чудовий. Вся сім'я сиділа на краю ліжка і слухала, як він стріляв. О, він страшенно любив їх усіх. Подумати лише минуло вже вісім років, відколи цей пуцьвіреньок з'явився на світ. Сказав тато. О, час збігає. зітхнула мама. А пам'ятаєш, який того дня був дощ у Стокгольмі? Мамо, то я народився тут, у Стокгольмі? спитав малий. Ну, звичайно, у Стокгольмі, відповіла мама. Але ж, Боссе і Бетан народилися у Мальмі? Так, у Мальмі. А ти, тату. Народився в Гетерборзі. Ти щось мені казав? Еге ж, я Гетерборський, відповів тато. А ти, мамо, де народилася? В Ескільтуні, сказала мама. Малий гаряче обняв її. Яке щастя, що ми всі зустрілися? Усі з ним погодились. Потім... Вони ще раз проспівали малому на многі літа, а малий ще раз вистрілив з пістолета. І який був луск. Протягом дня він ще багато разів стріляв із пістолета, чекав гостей і знову й знову згадував татові слова про те, що, може, вдень будуть ще якісь подарунки. Намить він повірив, що станеться диво, йому подарують собаку. Але відразу ж зрозумів, що це неможливо, і він навіть вилаяв себе за такі дурні мрії адже він твердо поклав собі не думати сьогодні про собаку і весь день бути веселим. І малий справді був веселий. Зразу після обіду мама почала накривати стіл у його кімнаті. Вона прибрала стіл квітами і принесла найкращі рожеві чашечки три штуки. Мамо, сказав малий, треба чотири чашки. Навіщо чотири? здивувалася мама. Малий збентежився. Тепер він мусив признатись, що запросив на іменини й Карлсона, хоча мама, звичайно, цьому не була рада. Карлсон, що живе на даху, теж прийде до мене, сказав малий і твердо подивився мамі в очі. Ох. зітхнула мама. Ну що ж, нехай приходить, адже сьогодні твої іменини. Вона погладила малого по русявій голівці. Скільки ще в тебе дитячих вигадок, малий? Навіть не віриться, що тобі вже вісім років. Який же насправді ти завеликий? Я мужчина у розквіті сил, поважно відповів малий. Точнісінько, як Карлсон. Час повільно минав. Уже давно настало те вдень. Про яке говорив тато, але ніяких більше подарунків малий не одержав. Та врешті один він таки дістав Боссе й бетан, у яких ще не почалися канікули, повернулися зі школи і відразу ж зачинилися в кімнаті боссе. Малого вони туди не пустили. Він чув. Як брат і сестра сміялися та шелестіли папером за дверима і мало не лускав із цікавості, через якийсь час вони вийшли, і бетан, сміючись, вручила йому пакунок. Малий дуже зрадів і хотів одразу розірвати обгортку, але босе сказала Спочатку прочитай вірш на пакунку. Вони написали вірша великими друкованими літерами, щоб малий міг сам розібрати їх. Ось що він прочитав Від року до року, щоднини і щогодини, ти мріяв про песика, любий малий. От брат і сестра на твої іменини зробили тобі подарунок такий Цей пес з Оксамиту. Найкращий із псів, не треба йому ані їсти, ні пити. Не стане він гавкать, кусать поготів, і буде тебе він віку любити. Малий стояв як укопаний і не говорив ані слова. Ну, а тепер розв'яжи пакунок, сказав осе. Але малий кинув пакунок на підлогу. І очей у нього бризнули сльози. Чого ж ти малий? Що з тобою? спитала Бетан. Не плач, малий, не треба. Засмучено сказав боссе. Бетан обняла малого Пробач нам, ми тільки хотіли пожартувати, розумієш? Малий різко вирвався од неї. Обличчя в нього було мокре від сліз. Ви ж знали. Схлипував він. Ви ж знали, що я хотів живого собаку, а ви ще й дратуєте мене. Він побіг до своєї кімнати і впав на ліжко, Босе і бетан кинулись за ним. Прибігла й мама. Однак малий не слухав, що вони йому говорили. Він аж тремтів від плачу. Тепер іменини були зіпсовані. А він же поклав собі цілий день бути веселим, навіть коли й не дістане собаки, але одержати на подарунок, ніби на сміх оксамитового песика. Згадуючи про це, малий знову починав ридати і ще більше ховав обличчя в подушку. Мама, бо бетан стояли навколо ліжка малого. Вони теж були дуже засмучені. Треба подзвонити татові і попросити, щоб він прийшов з роботи трохи раніше, сказала мама. Малий плакав. Що з того, що тато прийде додому? Все тепер, здавалося, малому безнадійно сумним. Іменини зіпсовані, і нічим тут уже не зарадиш. Він чув, як мама пішла дзвонити по телефону, але плакав далі. Чув, як через годину прийшов додому тато, але не переставав плакати. Він більше ніколи не буде веселий. Найкраще було б зараз умерти, і тоді босей бетан залишили б собі оксамитового пса, щоб той їм завжди нагадував, яку кривду вони заподіяли своєму маленькому братикові на його іменини, коли він був ще живий. Та ось усі знову зібралися біля його ліжка і тато, і мама, і боссе, і бетан. Проте малий ще глибше занурив обличчя у подушку. Слухай, малий, там біля дверей тебе хтось чекає, сказав тато. Малий не відповів. Тато поторсав його за плече. Чуєш, на тебе в сінях чекає один маленький приятель. То гоніла або крістер. Неприязно пробурмотів малий. Ні, цього приятеля звуть Бімбо, сказала мама. Не знаю я ніякого Бімбо. Пробурмотів малий ще неприязніше. Ти його справді не знаєш, сказала мама. Але він дуже хоче познайомитися з тобою. Цієї миті в сінях тоненько заскавчало цуценя. Малий напружив м'язи і вчепився в подушку. Ні, йому таки треба відучитися вигадувати те, чого нема. Коли ж цуценя заскавчало знову, малий аж підскочив на ліжку. То пес? спитав він. Справжній живий пес. Тоді Боссе кинувся до дверей і за мить повернувся, несучи на руках, О, мабуть, все це тільки сон. Маленьку таксу. Це мій живий песик, прошепотів малий. В очах у нього ще й досі стояли сльози, коли він простяг руки до Бімпо. Малий боїться, що цуценя може кожної миті зникнути, як марево. Проте цуценя не зникло. Воно сиділо малого на руках, лизало йому обличчя, скавчало і гавкало, обнюхувало його вуха. Бімбо був зовсім зовсім живий. Тепер ти радий, малий? спитав тато. Малий тільки зітхнув Як тато може таке питати? Він був такий щасливий, що йому аж защеміло десь усередині чи то в душі, чи в животі? А може, так завжди буває, коли ти по справжньому щасливий. А той Оксаметовий песик буде іграшкою для Бімбо. Добре, малий? спитала бетан. Ми гадки не мали тебе дратувати. Так жорстоко, додала вона. Малий усе забув. Крім того, він не дуже й дослухався до її слів, бо саме розмовляв з Бімбо. Бімбо, любий Бімбо, ти мій собака. Потім він сказав мамі Мені здається, що Бімбо набагато кращий за Альбера, адже такси найкращі в світі собаки. Та ось малий згадав, що гуніла і крістер, як видно, мають прийти. О, він навіть не уявляв собі, скільки радощів дасть йому цей день. Подумати тільки, адже вони зараз побачать, що він має собаку, цього разу справжнього власного собаку, та ще й такого гарного, найкращого в світі. Але раптом він занепокоївся. Мамо, а я зможу взяти бімпо, коли їхатиму до бабусі. А вже ж, ти повезеш його ось у цьому кошику, відповіла мама і показала на маленького кошика, що його босе приніс із сіней разом із цуценям. Як добре. зрадів малий. Пролунав дзвінок. Це прийшли Гунілла і крістер. Малий кинувся їм назустріч і закричав Мені подарували собаку, я тепер маю власного собаку. Е, гляньте, який він чудовий. вигукнула гуніла, але потім похопилась і сказала Віншуємо тебе, ось подарунок від крістера і від мене. І вона подала малому пакуночок з цукерками. Потім знову кинулась до Бімбо і закричала. О, який він гарненький. Малому було дуже приємно слухати такі слова. Майже такий гарний, як Йофа, мовив Крістер. Навіть кращий, сказала Гуніла, і набагато кращий за Альберга. Еге ж, він за Альберга кращий, погодився Крістер. Малий подумав, що Гуніла і Крістер чудові приятелі, і він запросив їх до іменного столу. Мама саме поставила там повно повнісінько смачних бутербродів з шинкою й сиром і цілу купу тістечок, а посеред столу поклала іменинний торт з вісьмома свічками. Потім вона принесла з кухні велику посудину гарячого шоколаду і почала наливати його в чашки. Ми не чекатимемо на Карлсона? обережно спитав її малий. Мама похитала головою. Ні, я гадаю, що не варто його чекати, бо, знаєш, малий, я майже певна, що він сьогодні не прийде. І, взагалі, махни на нього рукою адже тепер у тебе є Бімбо. Звичайно, тепер у малого був Бімбо. Але все одно він хотів. Щоб Карлсон прийшов на його свято. Гунілла і Крістер сіли до столу, і мама почала пригощати їх бутербродами. Малий поклав бімбо в кошик і теж сів до столу. Потім мама вийшла, залишивши дітей самих, бо просунув носа в двері і крикнув Не з'їжте весь торт. Залиште й нам з бетан покуштувати. Добре, залишимо по шматочку, сказав малий. Хоча це й несправедливо. Адже ви стільки їли іменинних тортів, коли мене ще не було й на світі. Тільки гляди, щоб мені лишив великий шматок. Додав боссе і зачинив двері. Тієї ж миті за вікном почулося знайоме дзичання. І до кімнати влетів Карлсон. Малий заспокоїв його, сказавши, що всього є ще доволі. От і добре, мовив Карлсон. А хіба ти не повіншуєш малого з днем народження? спитала його гуніла. Ага, повіншую, сказав Карлсон. Де мені сісти? Мама так і не поставила для Карлсона чашку. Коли він помітив це. То відкопили в спідню губу і насупився. Я так не граюся. Це несправедливо. Чому мені не поставили чашку? Малий поспішно віддав йому свою чашку, а сам тихенько пробрався до кухні і приніс собі іншу. Мені подарували собаку, Карлсоне, сказав він, повернувшись до кімнати. Ось він лежить. Звуть його Бімбо. І малий показав на Бімбо, що спав у кошику. Що ж, це дуже приємно. сказав Карлсон. Подай мені той бутерброд і отой, і ще отой. О, я й забув. Раптом вигукнув він. Я ж теж приніс тобі подарунок найкращий у світі подарунок. Він витяг з кишені штанів свищика і подав малому. Тепер ти можеш свистіти своєму бімбо, сказав він. Я завжди свищу своїм собакам, хоч мої собаки звуться Альбергами і вміють літати. Усі собаки звуться Альбергами?» – спитав Крістер. Еге ж, уся тисяча. відповів Карлсон. А може, уже час взятися до торта. Дякую, любий, дорогий Карлсоне, за свищик, сказав малий. Мені буде дуже приємно свистіти своєму бімбо. Пам'ятай, що часом я позичатиму в тебе свищика. Е, може, навіть дуже часто. сказав Карлсон і раптом занепокоєно спитав До речі, ти не діставав у подарунок ніяких цукерків? Звичайно, діставав, сказав малий. Одгонілий крістера. Їх одразу треба віддати на благодійну справу. сказав Карлсон і Засунув пакуночок собі до кишені. Потім знову взявся до бутербродів. Гуніллі, крістерові та малому теж довелося поспішати, щоб не лишитися без нічого. На щастя, мама приготувала всього дуже багато. Тим часом у вітальні зібралися мама, тато, боссе і бетан. Чуєте, як тихо сидять діти, сказала мама. Я дуже рада, що малий нарешті дістав собаку. З нею, звичайно, буде багато мороки. Але що вдієш? Цієї миті з кімнати малого долинув дитячий сміх і розмова. І тоді мама сказала Давайте підемо і подивимось на них. Вони такі симпатичні, ці дітлахи. Ходімо, справді ходімо. Підхопила бетан. І от вони всі мама, тато, боссе і бетан, пішли подивитися, як малий святкує свої іменини. Двері відчинив тато. Але перша крикнула мама, бо вона перша побачила невеличкого чоловічка, що сидів за столом побіч малого. Я зараз зумлію», – сказала мама. Тато, Босе і бетан тільки мовчки дивились на чоловічка. Бачиш, мамо, Карлсон усе таки прийшов, весело сказав малий. О, які в мене чудові іменини. Маленький, товстий чоловічок витер пухкою ручкою крем з уст. І так завзято почав махати нею татові, мамі, босей бетан, що крем полетів на всі боки. Привіт. крикнув він. Досі ви ще не мали честі познайомитись зі мною. Мене звуть Карлсон, що живе на даху. Гей, Гуніло, знай міру, я теж хочу торта. І Карлсон схопив за руку гунілу, що саме брала собі шматок торта. І змусив її покласти його назад. Ніколи ще не бачив такого ненажерливого дівчиська, сказав він і поклав собі на тарілку великий шматок торта. Найкращий у світі поїдач тортів це Карлсон, що живе на даху, додав він і весело засміявся. Нам ліпше піти звідси, прошепотіла мама. Еге ж, ліпше не заважайте мені. Сказав Карлсон. Обіцяй мені одну річ. Звернувся тато до мами, коли вони опинилися за дверима. Обіцяйте мені всі і ти боссе, і ти бетан. Обіцяйте нікому не розказувати про те, що ви тут бачили. Зовсім нікому. Чому, тату? спитав боссе. Бо нам ніхто не повірить, сказав тато. А якщо й повірить, то не дасть нам спокою ціле життя. І тато, мама, боссе і бетан пообіцяли одне одному, що ніколи і нікому не розкажуть про те, якого собі малий знайшов дивного товариша. Вони дотримали слова Ніхто від них не почув нічого про Карлсона, що живе на даху. Тому Карлсон спокійно живе собі й далі у своїй хатці. і ніхто про це не знає, хоча його хатка стоїть на звичайнісінькому даху, звичайнісінького собі будинку, на одній із звичайних собі вулиць у Стокгольмі. Тому Карлсон і досі спокійно собі гуляє де захоче і жартує з людей. А жартувати Карлсон любить. Бо ж він, як ви знаєте, найкращий у світі жартівник. Коли вже скінчилися бутерброди, і тістечка, і цілий торт, коли вже гуніла й крістер пішли додому, а Бімбо солодко спав, малий став прощатися з Карлсоном. Карлсон сидів на вікні, готовий летіти. Фіранка Тихо колихалась на вітрі, а вечір був теплий, теплий, бо вже настало літо. Любий, дорогий Карлсоне, адже ти й далі житимеш на нашому даху, коли я приїду від бабусі, правда? спитав малий. Спокійно, тільки спокійно, сказав Карлсон. Житиму, якщо лиш моя бабуся не затримає мене. Але я о цьому не певний, бо вона вважає, що я найкращий у світі онук. Ти справді найкращий у світі онук? спитав малий. Звичайно. А хто ж іще? Хіба ти можеш назвати когось іншого? спитав Карлсон. Та ось він покрутив за ґудзика на животі приблизно проти пупа, і моторчик задзищав. Коли я повернуся, ми з'їмо ще багато багато тортів. Адже від тортів не товстішають. гукнув він. Привіт, малий. Привіт, Карлсоне, гукнув у відповідь малий. І Карлсон полетів. Проте в невеличкому кошику біля ліжка малого солодко спав Бімбо. Малий нахилився над ним і ніжно погладив його по голові своєю засмаглою рукою. Бімбо, завтра ми поїдемо до бабусі, сказав він. На добраніч Бімбо. Спи спокійно. Бімбо. Кінець історії. Кінець Повісті Астрід Ліндгрен Малий і Карлсон, що живе на даху. Для вас і для малих пінгвінів читав характерник. Запис здійснено у жовтні листопаді 2021 року. Якщо вам подобаються мої аудіокниги, можете підписатися на канал із ними на Ютубі.